Найцікавіший матеріал цього тижня, на мою думку, вийшов у британському часописі «The Times». Там розкривають деталі спецоперації ФСБ зі спроби вбивства Буданова та викрадення Зеленського, аби він, як заручник, оголосив капітуляцію України. Прикметно, що заарештовані збу організатори та виконавець офіцери Державної служби охорони, котрі зокрема відповідали за безпеку президента України. Подробиці матеріалу направду приголомшливі, а ще обговоримо, чому вступ України до НАТО не почне а зупинить початок третьої світової війни. Та за яких умов європейські країни ведуть таки свої війська в Україну і коли вони закриють наше небо? Отож, дивимося, аналізуємо та робимо висновки. Як ФСБ планувало вбити Буданова і взяти заручники Зеленського, щоб той оголосив про капітуляцію? Такий інтригуючий матеріал вийшов у британському часописі. Зе Таймс російські агенти проникли в охорону президента Зеленського, намагаючись вбити командувача військової розвідки країни. Бився вже був на позиції, коли його поінформували про ціль. Так пише автор цього матеріалу Максим Такер. Давайте розберемо цей матеріал детальніше. Отож, журналіст описує події, що сталося 4 травня цього року, за п'ять днів до того, як Росія мала святкувати своє національне свято, День Перемоги. Тут пряма цитата. Це був би подарунок Путіну до 9 травня. До цього вбивця уже створив центр керування дроном у підвалі будинку, десь у Київській області, де саме автор не вказує. Лише коли він був на позиції, його куратор сказав йому про ціль. Коли побачиш кортеж із чорною Toyota Land Cruiser та чорним мікроавтобусом, передай їхні координати. Шлося в його наказах. Цей опис відповідав кортежу генерал-лейтенанта Кирила Буданова, як пише видання агресивного молодого командувача військової розвідки України ГУР. Саме він здійснював удари по високопоставлених російських воєначальниках, пропагандистах та колаборантах як у Росії, так і на окупованій українській території. І план полягав у тому, щоб вбити його в скоординовані та комбіновані ракетні та дронові атаці. Росіяни планували запустити балістичну ракету за цими координатами, поки оператор дрона був у своєму укритті. Після цього він мав запустити свій дрон, зняти наслідки атаки для своїх кураторів і вистрелити з гранатомета у всіх, хто вижив або прийшов на допомогу. На умовах анонімності, як це описує автор, у приміщенні неокласичного будинку радянської епохи. Колишні приміщення КДБ високопоставлений посадовець служби безпеки України розповів, як шпигуни Путіна проникли у верхівку охорони президента Зеленського і намагалися обезголовити керівництво України. Через 20 хвилин росіяни мали завдати удару другою балістичною ракетою, і у цьому подвійному ударі знищити медиків та служби екстреної допомоги, які б мали приїхати, а також приховати докази атаки fpv дрона. Ну, а далі The Times розкриває подробиці цієї операції. Невідомі досі подробиці. Мовляв, протягом кількох місяців СБУ стежила з розробниками плану вбивства двома полковниками управління держохорони. Саме вони відповідали за охорону українських високопосадовців, зокрема і самого президента. А ще СБУ стежила за третім чоловіком, якого підозрювали в роботі на Федеральну службу безпеки Росії. Це мав бути безпосередній вбивця. І підозрювані привезли до Києва гранатомети протипіхотну міну та дрони камікадзе. Як стверджує автор матеріалу, українські спецслужби на той час уже знали. Ця трійка планувала вбити саме Буданова. Також вони відстежували генерал-лейтенанта Василя Малюка, це начальника СБУ. І самого Зеленського так розповів журналісту The Times», цей офіцер Української спецслужби. Першого підозрюваного, якого джерело правоохоронних органів ідентифікувало як полковника Андрія Гука, звинувачують у роботі на ФСБ з 2014 року. За даними слідства, він передавав накази ФСБ групі. Куди завербував другого чоловіка-полковника Олександра Деркача, спілкування між вбивцею та його кураторами перехопило СБУ за допомогою потужних технологій спостереження? Тут малюк негайно повідомив Буданова, а оперативна група захоплення напала на вбивцю. Одночасно СБУ підготувало швидку операцію для арешту його ймовірних співучасників. Наша мета полягала в тому, щоб провести одночасний арешт, щоб вони не могли повідомити один одному і не втекли. Один полковник був удома у своїй київській квартирі, а інший був у друзів у Сумській області на північному сході України. Обидва були озброєні. Щоб уникнути небезпечної перестрілки, СБУ виманило їх з будівель, несподівано викликавши начебто на роботу. Далі автор пише про цікаві та досі невідомі подробиці цієї операції. Спецпідрозділ швидкого реагування у формі патрульної поліції взяв під контроль блокпости на маршруті цих чоловіків. Перед транспортним засобом кожного чоловіка співробітники СБУ демонстративно і ретельно обшукували кожну цивільну машину. Ну це аби зупинка не налякала підозрюваних. Першого чоловіка заарештували досить легко. А ось другий на вимогу патруля не захотів припаркуватися. Він тримав машину в русі, опустив вікно і показав своє службове посвідчення. Ми вибрали великого фізично підготовленого хлопця, одягненого у форму поліції. Він удавав, що не бачить посвідчення, і підійшов ближче до машини. Тоді він просунув одну руку у вікно і відчинив двері, іншою рукою схопив голову чоловіка і прискорив рух своєї автівки. Було надзвичайно важливо негайно придушити його, тому що у нього була зброя в машині. Інші співробітники збу кинулися зупиняти машину і витягати чоловіка із салону. І нарешті на його руках клацнули кайданки. Тим часом інші команди спецпризначенців вже обшукували квартири цих чоловіків. Там вони знайшли вибухівку та компоненти дронів, приховані в шинах і дровах. А ще виявили схованку із секретним телефоном. У ньому знайшли інформацію про транспортні засоби і маршрути. Зеленського, Буданова і Малюка, а також відомості щодо графіку їх пересувань. Обидва чоловіки, за твердженням офіцера контррозвідки, під час допиту у всьому зізналися. Цікаво, що вона розповіли й нову інформацію про попередні спроби Росії взяти зеленського в заручники ще на початку війни. Один із цих полковників, оце Андрій Гук у лютому двадцять року отримав завдання визначити інших офіцерів державної охорони тих, що лояльні до Росії, і вбити тих, що лояльні до України, аби захопити президента в заручники. Вони мали змусити Зеленського зробити відеозаяву про капітуляцію і сказати, що не має сенсу боротися інакше його вб'ють. Під час хаотичних днів на початку вторгнення перший полковник зібрав інших охоронців президента і запропонував їм скласти зброю, коли прийдуть росіяни. Ми не збройні сили. У нас немає особливого завдання захищати Україну, і мені не платять достатньо, щоб тут організовувати Брестську фортецю. Тут прикметно, як це описує все автор матеріалу, тоді його товариші по службі відкинули його слова, сприйняли ці пропозиції як емоційну реакцію на вторгнення і просто проігнорували їх. Ну, до того ж, він був старшим офіцером, тож підлеглі не написали на нього рапорт. А ось після його арешту, як тільки зрозуміли, що він діє за наказами російського ФСБ, усі вони були шоковані. Також автор цього матеріалу Максим Такер дізнався, що родина ось цього полковника Гука, яка втекла до Європи, ну так це я прямо цитую, і є рішучі про українську, була просто приголомшена його арештом. Він брехав усім їм, його дружина думала, що її чоловік захищає свою країну. Його діти вважали, що їхній батько український герой. Утім, як розповів виданню офіцер контррозвідки з'ясувалося, він народився в Росії. Цими можна пояснити його ймовірно зраду. У відео його допитів, опублікованому СБУ, він зізнався, отримував 3 тисячі доларів на місяць від російської ФСБ, а ще є додатково тисячу доларів на поїздки для виконання їхніх наказів. Більшу частину коштів виплачували йому та його родині під час мандрівок до Європи. Другий офіцер. Деркач брав участь лише заради грошей і сподівався, що старший гук допоможе його кар'єрному зростанню. От радник Зеленського Михайло Подоляк тут журналіст напевно трохи не плутав, бо Подоляк є позаштатним радником голови офісу президента Андрія Єрмака. ось, він заявив, що була дюжина спроб замахів на життя президента. Однак, проникнення в його охорону завербованих агентів, ну схоже, це. Найвдаліша операція ФСБ, а спроба вбити саме Буданова на думку автора демонструє агресивність російських спецслужб щодо ролі українського гуру в цій війні від збору розвідданих до саботажу та вбивств, саме те, де раніше домінувала саме російська військова розвідка ГРУ. На цьому особливо наголошує автор матеріалу, підсумовуючи, російські спецслужби стають дедалі агресивнішими і цинічнішими у виборі цілей та методів їх досягнення. І, як приклад, наводить нещодавні напади у Великій Британії та країнах ЄС із підпалами і вибухами на підприємствах, де виготовляють зброю для України. Європейські спецслужби звинувачують у цьому саме російських агентів, а минулого тижня глава британської розвідки служби GCHQ… Sei Кіст Батлер заявила, її все більше турбують зв'язки між російськими спецслужбами та кіберзлочинцями, які атакують ключові служби Великої Британії. Розробником агресивної нової стратегії російської ФСБ вважають заступника директора агентства Сергія Корольова, улюбленця Путіна. До того ж він має тісні зв'язки з російською мафією. Досі на нього надане часопису The Times» відділом військової розвідки України описує його як. Путінського вовкодава, такого собі бойового пса, він збирає інформацію про інших членів уряду Росії та усуває потенційних суперників, яких російський лідер хоче звільнити начебто законними методами. А водночас є зазначено: це загадковий персонаж віком до 60 років, народився у Киргістані і любить працювати в тіні. І саме його український гур звинувачує в організації останньої операції. Як зазначає часопас, це мав бути подарунок для Путіна перед запланованим святкуванням дня перемоги 9 травня. Зі свого боку СБУ заявило замах на вбивство Буданова, затвердив та скоординував особисто директор ФСБ Олександр Бортніков. Вони перейшли від спроб вербувати агентів розвідки до підготовки терористичних актів, саботажу та вбивств, намагаючись створити проросійський рух опору. Насправді ж так резюмує автор цього матеріалу. У сьогоднішній Україні немає проросійського руху. Російські спецслужби дуже потужні, але наразі СБУ переграє їх. Дай Бог. Щоб це було правдою. А як вважаєте ви? Залишайте свої коментарі. Цікава ваша думка. Принагідне підпишіться на канал, якщо ви, звісно, з цього ще не зробили. А якщо вам такий формат подобається, буду вдячний за вподобайку. Справа про вступ України до НАТО. Стаття з таким заголовком вийшла в американському виданні Project Syndicate. Як зазначають автори, Країни-члени повинні використати майбутній саміт НАТО у Вашингтоні, щоб підтвердити свою прихильність прийняти Україну. Відмова від надання чіткого графіку вступу України підсилить подальшу агресію. Це стане сигналом Путіну, що його неоімперіалістична мрія таки можлива. На церемонії підписання північно-атлантичного договору 4 квітня 1949 року тодішній президент США Гаррі Трумен зауважив, що якби цей простий документ існував у 1914 і 1939 роках, він би запобіг агресивним діям, які призвели до двох світових воєн. Успіх цієї стратегії колективної безпеки відображається в кількості країн, які скористалися політикою відкритих дверей НАТО від 1949 року. Альянс розширився з 12 до 32 членів. Останніми увійшли як відомо Фінляндія та Швеція. Тепер держави-члени повинні зобов'язатися прийняти Україну і включення України до НАТО важливе з кількох причин: по-перше, будь-які сумніви щодо прихильності альянсу до захисту нинішніх потенційних членів, так би мовити, напрошується на агресію, І якраз Росія тут є яскравим прикладом. Рішення відкласти прагнення України та Грузії до членства під час Бухарестського саміту 2008 року призвело до вторгнення Росії в Грузію того ж року, аналогічно ігнорування анексії Криму Федерацією у 2014 році призвело вже до її повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році, і нездатність перемогти Росію в Україні неминуче спровокує нові агресивні війни. Навіть більше наляканість від ескалації або дозвіл іншій силі диктувати свої правила може штовхнути НАТО у спіраль смерті. Поступки погрозам призведуть до нових погроз і до нових. Поступок, і якщо Україна, дай Бог, паде, наступними будуть країни Балтії, Польща, Фінляндія або ж Тайвань. Автори матеріал нагадують, один із основних принципів стратегії НАТО під час Холодної війни на силу слід відповідати ще більшою силою. У 1946 році американський дипломат Джордж Кеннон пояснив цей стратегічний принцип. Хоча Радянський Союз був невразливим до логіки розуму. Він був дуже чутливий до логіки сили, і щоразу, коли його агресія стикалася із сильним опором, він відступав. І наступні десятиліття довели правоту Кеннана. Як тільки західні держави показали вони рішуче налаштовані захистити Західну Німеччину та Південну Корею під час холодної війни, радянський Союз відступав. І навпаки, коли Захід вагався, Союз атакував. Наприклад, просто заклик президента Дуайта Дуатейзенхаура до статуту ООН не зміг стримати СРСР від вторгнення в Угорщину в 1956 році, але його наступник Джон Кеннеді врятував західний Берлін від тієї ж долі. Аналогічно слабка відповідь заходу на вторгнення радянського союзу до Чехословаччини в 1968 році, призвела до радянського вторгнення в Афганістан у 1979 році. Відмовляючись встановити чіткий графік вступу України, НАТО капітулює перед вимогами Росії, сигналізуючи президентові Володимиру Путіну, що його мрія про відновлення Російської імперії здійсненна і тим самим робить третю світову війну майже неминучою. Автори статті наголошують, вторгнення Росії в Україну показало вразливості НАТО. Навіть більше європейська оборонна промисловість виявилася нездатною постачати Україні достатню кількість зброї та обладнання. І додають, якби Україна впала за три дні, як передбачали багато експертів на початку 2022 року. Російські війська зараз були б і у Казахстані, Молдові, та можливо вже і в країнах Балтії та Польщі. І оскільки в Україні є єдина європейська армія, достатньо. Мотивована та загортована в боях, що протистояти Росії, прийняття України безсумнівно зміцнить військові можливості НАТО. І тут якраз проаналізували європейські страхи, що такий крок змусить Кремль відповісти. Однак мало ймовірне використання ним ядерної зброї, адже радянський союз становив значно більшу ядерну загрозу, проте захід не піддавався тоді ядерному шантажу. Я сказав німецький канцлер Конрад Аденау ще у 1961 році. Хоча ядерні загрози спрямовані час від часу проти одного чи іншого партнера по НАТО були небезпечні, радянський уряд повинен знати, будь-яким таким ударом він викладе контрудар, який його знищить. Чи справді була нульова ймовірність використання ядерної зброї радянським союзом? Ну, будь-що ні, але західні політики того часу розуміли. Поступка шантажу збільшить імовірність такого нападу, а не зменшить її. Захід повинен усвідомити, що Росія вже воює з НАТО. Кремль фінансує тероризм, займається дезінформаційними кампаніями, підживлює внутрішні конфлікти, втручається у вибори демократичних країн і за повідомленнями планує диверсійні кампанії по всій Європі. Як наголошують в цьому матеріалі Project Syndicate, на жаль, сьогодні західні демократії надто повільно сприймають цю реальність і поки політичні лідери обговорювали, чи спровокувало НАТО Путіна чи слід їм дозволити Путіну зберегти обличчя, Китай і Росія в той час поглибили своє військове партнерство за без обмежень, і ось утворило цю вісь. Розладів, і вона зараз загрожує підірвати міжнародний порядок, який наразі очолює США. У 1988 році. Тодішній президент США Рейган пояснив, НАТО стосується не сьогодні чи завтра, а того, якою Європа буде через 15 чи 20 років. Хоча ми не можемо передбачити майбутнє, а дві речі є очевидні: якщо Україна впаде, Європа може кровоточити десятиліттями, бо Росія не зупиниться на Україні. Або ж якщо Україна стане членом НАТО, альянс зможе сприяти миру через стримування, як це було під час холодної війни. Тож члени НАТО повинні використати липневий саміт у Вашингтоні, щоб запросити Україну приєднатись до Альянсу. Зеленського попросили не звертатись цього року до держав-членів НАТО із закликом надати Україні запрошення до членства в Альянсі. А про це вже пише британська газета The Телеграф. Видання зазначає, Німеччина і ша відкрито застерігали Київ від жорстких термінів під час підготовки до дводенної зустрічі у Вашингтоні, присвяченій 75-річчю організації. Вони дуже скептично ставляться до подальшого просування України до повноправного членства в НАТО. Принаймні цього року так повідомило за телеграф джерело, і очікується, що це рішення засмутить Володимира Зеленського. Його колеги попередили, щоб він не вимагав від альянсу неможливого. Ну як сказати, засмутить Зеленського. Ми тут усією країною вже третій рік засмучені тим, як Захід недооцінює, як кажучи, загрози від Росії та всієї цієї вісі зла разом з Іраном, Північною Кореєю та тим же Китаєм. І, маючи кращі потужності та можливості, от вони якось далі бавиться в якісь там гуморотворення агресорів. А агресор тим часом дуже навіть добре це відчуває. Тому будь-які спроби цієї примарної політики деескалації використовує якраз. Для посилення власної ескалації тут ще раз запрошення України до НАТО це очевидно. Одразу утихомирило б нахабність Путіна і посадило б його за стіл переговорів, причому на умовах заходу, на наших умовах. Тим паче успіхи окупантів в Україні рано чи пізно призведуть до такого протистояння тільки тоді вже на інших умовах і з іншими наслідками, і насамперед для самого альянсу. А тепер про наслідки наших з вами дій. Звісно ж, у знищенні окупантів цього тижня. Завдяки вашим пожертвам, ми змогли придбати вже передали ще один мавіктрите для спецпідрозділу 27-ї бригади національної гвардії України. А вони, як ми й обіцяли, надали чергове відео знищення техніки ворога за допомогою придбаних вами дронів. А це очі легендарного бомбера Баба-Яга, який нещадно палить техніку русні. Ну, загалом ми вже продали шість таких дронів і вже замовили сьомий. Наша ж мета 25 мавіків 3Т, тож не зупиняємося і дуже вдячні за будь-який донат. Країни Балтії та Польща ведуть свої війська в Україну в разі серйозних успіхів російської армії на фронті. Про це пише німецьке видання Держпігелі з посиланням на власні джерела. Якщо росіяни доб'ються стратегічного прориву на сході України, тому що Захід допомагає без особливого ентузіазму, то ситуація може різко погіршитися. У такому разі країни Балтії та Польща не чекатимуть, поки російські війська дійдуть до їхніх кордонів. Попередили прибалтійські політики. Вони самі ведуть війська в Україну, і це означає, що НАТО стане учасником війни. А ще в матеріалі наголошують при Балтійські політики попередили про такий розвиток подій Німеччину під час конференції Ленарта Мері в Таліні. Зокрема, йдеться про те, що німецькі військові наразі описують перспективи для України більш похмуро ніж будь-коли. Київ тримає статус кво в секреті навіть від союзників спецслужби теж надають неприємні прогнози. Вони попереджають ні додаткові боєприпаси, ні новий закон про мобілізацію, за яким призвуть більше українців. Не матимуть помітних наслідків до кінця, принаймні осені, так ідеться в цьому матеріалі «Держпігель». Ну наскільки реально, що Польща і Крина Балтії ведуть свої війська в Україну? Експерти наразі більш схильні сумніватися у цьому і подають кілька версій. Чому саме? Ну, по-перше, сам по собі аргумент країни Балтії та Польща не чекатимуть, доки російські війська дійдуть до їхніх кордонів. Він є дуже дивний. Російська армія стоїть на їх. Ніх, кордонах і вже дуже давно, оскільки всі ці країни межують з Федерацією. Ну тут, начебто, все логічно. По-друге, просто неймовірно, що Польща і Прибалти наважилися вести війська без згоди провідних країн НАТО. А ті такої згоди наразі теж не дають взяти, хоча б категоричну позицію проти від Німеччини та тих же штатів, ну, особливо країни Балтії. Вони ж не мають своїх сильних армій, а тому і в Україні, мабуть, мало чим. Можуть допомогти, а ось Росії, мовляв, дадуть привід для нападу на них. Ба більше, якщо Прибалти ведуть війська без згоди, США, то є ризик, що НАТО не допомагатиме країнам Балтії в разі вторгнення Росії Я би не вплутуватися у війну за принципом ну, ми вас туди не посилали. А самостійно чинити опір вони, очевидно, довго не зможуть, тим паче, якщо пошлють своїх армійців в Україну. Ну і по третє, це основний посил статті в Дерспігель, якщо її читати уважно і до кінця. Це спонукання канцлера Шольца до активнішої військової допомоги Україні. Наміри Польщі та Балтії ввести війська подають саме в цьому ключі. Щоб НАТО не втягнути у війну, потрібно більше підтримувати Київ. І так ведеться саме це й було головним сенсом появи інформації про можливе відправлення військ. Деякі країни НАТО закликають закрити небо над західною Україною своїми зенітними комплексами. А про це вже пише німецьке видання біль з посиланням на джерела. Стаття називається Армії НАТО. Готуються до місії в Україні. Ініціатором виступила Польща. Її підтримують Франція, Велика Британія, Канада, Естонія та Литва. проти. США і Німеччина також обговорюють можливість відправки зброї не тільки до кордону України, але й ближче до лінії фронту. До цього готові Велика Британія, Канада та Естонія. А ще пропонують направити інструкторів для навчання бійців ЗСУ одразу в Україні. Окремо часопис наголошує, що нічого не вирішено однак зазначає, це не буде ескалацією, це не буде бойовою місією, але це забезпечило більш ефективне проведення навчань. Із більш легкою логістикою, а ще гарантувала б захист повітряного простору західної України засобами ППО НАТО. Два джерела повідомили більш, що Польща працює над створенням коаліції для розширеної протиповітряної оборони західної України. До того ж, видання зазначає, проблема всіх планів країн-членів НАТО щодо України полягає в тому, що вони потребують зеленого світла від США. А його наразі немає. Водночас, канцлер Німеччини Олаф Шольц критично ставиться до будь-якої прямої допомоги Україні. Нещодавно він відкинув пропозиції щодо спільної протиповітряної оборони України зі словами: у цьому немає жодних підстав і нічого, що мало б якийсь сенс. Це цитата Шольца. Ну крім цього, видання наголосило на дірявості російського протиракетного комплексу С 400 Українські війська використали для атаки американські ракети Атакамс Блок 1 ЄМ-39, які розробили 35 років тому, а чотири роки тому їх узагалі зняли з озброєння армії США. Як результат, вдалося уразити новітній російський зенітно-ракетний комплекс С-400. І описую подробиці. Мовляв, цей комплекс С-400 під Моцпіном. Зміг виявити американську боєголовку і навіть випустив по ній не менше шести зенітних ракет, але жодна не змогла її перехопити. В результаті знищили не лише російські пускові установки, а й РЛС. Ну от і добре, так і переможемо. Глобальна безпека вимагає перемоги в Україні. Стаття з таким заголовком вийшла в американському виданні The National Interest. Автор матеріалу Річард Левін стверджує, зупинка Росії в Україні забезпечить стале стримування в інших гарячих точках світу. Справжнє зло часто починається із маскараду. Найжорстокіші режими в історії залежали від удавання доброзичливості та проголошення найвищої мети. Кремль стверджує, що Україна це не країна, а частина Росії, яка була втрачена після розпаду радянського союзу, а це неправда. Далі автор пише: Путін керує державою та загрожує світу, вселяючи страх і розкошуючи в байдужості. Америка не може залишатися осторонь від цього лиха, адже успіх Кремля в Україні поставить Путіна в центр усі, що складається з Росії, Китаю, Ірану і Північної Кореї. Мовляв, ну не можна дозволити цій вбивчій фаланзі відновитися після того, як її послабили розумні дії адміністрації попереднього президента. Трампа будь-яка угода, що підтверджує владу Росії над українськими територіями, включаючи частину Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей а також Крим на неприйнятна анексія цих українських регіонів разом із впливом Москви на Придністров'я Молдові з 92-го року та її сузеренітетом над Абхазією та південною Осетією в Грузії з 2008-го року стане шаблоном для, наприклад, вторгнення Китаю та запланованої влади над та Івана. для Ірану територіальне панування ну, це може і не захоплення сусідніх держав, а точно терористичні акти для дестабілізації Ізраїлю та арабських держав перської затоки. Тож, будь-що схоже на перемогу Росії в Україні, буде резонувати по всьому світу, ставлячи під загрозу інші вільні країни. Від США потрібні рішучість та сміливість, а не бездіяльність та спантеличеність. Президент США Джозеф Байден обіцяв підвищити повагу інших націй до Америки під час своєї інавгурації. А втім, його адміністрація у перший рік зробила кілька критичних помилок з катастрофічними наслідками. Далі у статті перелічують ці катастрофічні помилки. Ну, насамперед, вихід із Афганістану. Це озброїло і підбадьорило американських ворогів, ну тобто талібів. Далі зміцнили Кремль, обмеживши американське виробництво вуглеводнів і схваливши російський трубопровід Північний Потік-2. І водночас послабили Саудівську Аравію, прибрали іранських уситів зі списку терористичних організацій. І тут автор резюмує: якщо адміністрація Байдена і надалі так помилятиметься, то послаблення стане зеленим світлом для наступної, навіть більш глобальної війни, ніж зараз в Україні. Демонструючи слабкість реакції і недбалість у плануванні, зараз ми повинні протистояти агресії, а не демонструвати нашу нездатність їй запобігти. Так пише автор Рішард Левін і додає рішучість, впевненість, наполегливість, мужність і сила. Саме це розуміє Путін. Що схоже на переговори нічим іншим, як маскою або паузою її Кремль обов'язково використає для реалізації своїх цілей розширення окупації та домінування в Україні? Президент Дональд Трамп продемонстрував рішучість у своїй боротьбі з Китаєм та Іраном у ліквідації генерала Касема Сулеймані, вбивчого голови іранського корпусу вартових ісламської революції і в укладенні Авраамових угод. Тому я вірю, що коли Дональд Трамп говорить про завершення війни в Україні за один день, він має на увазі свій плани рішучих і незмінних дій у здійсненні міжнародних відносин Америки, а не будь-які поступки Москві. І саме така рішуча підтримка України з боку Америки мовляв і завершить війну на умовах прийнятих для України та НАТО. Правда, тут автор чомусь не уточнює. Ну, що ж тоді сталося, коли саме трампійське крило республіканців п'ять місяців блокувало допомогу для України в Конгресі, ну яку врешті решт згодом розблокували, але українська армія якраз у цей період зазнала суттєвих втрат, як і в людях, так і в територіях. Ну, принаймні, автор стверджує, це була плата демократам напередодні виборів. Ну, це про синхронне блокування, ними виділення грошей для мексиканського кордону. Адже мігранти це суттєва електоральна база Байдена і дорікає саме адміністрації нинішнього президента небажання надати Україні важке озброєння через це втратили дорогоцінний час, що завадило Києву рішуче застосувати усю військову міць. Мовляв, якби зброю, яку згодом виділили, доставили вчасно, це надало б Україні вирішальну перевагу. Далекобійні ракети важливі для сучасної війни, але їх не постачали в перший рік бойових дій. Хоча саме ці боєприпаси життєво важливі для утримання російських формувань під загрозою знищення ще на підступах, і це значно ускладнило плани Кремля щодо оточувальних боїв. Після вторгнення Росії 24 лютого 2022 року, переносні системи озброєння, зокрема протитанкові ракети Javelin, надані адміністрацією Трампа, мали бути негайно посилені постачанням танків М1, а також винищувачів четвертого покоління, таких як F-16. Раннє введення м 1 та інших німецьких і британських танків дало б змогу Україні впровадити більш ефективну тактику комбінованих озброєнь, поєднуючи ці важкі танки з Хотою та іншими важливими елементами війни ще до поширення російських дронів, з якими тепер доводиться боротися. Тут автор переконує, допомагаючи Україні, ми запобігаємо відновленню Росії, її старої імперії. Вона разом з Іраном і Китаєм буде диктувати світові ціни на викопне паливо, а це спричинить каскадні економічні негаразди. Не лише в Америці, а й по всьому світу і додає глобальні його стратегічні небезпеки не залишають нашій країні іншого вибору, окрім як підтримати боротьбу Києва за повернення всіх своїх регіонів, надаючи Україні можливість відновити контроль над своєю суверенною територією. Ми порушуємо плани Китаю щодо Тайваню. Так, ми допомагаємо запобігти нападу, який би зруйнував рівень життя у світі, зривавши постачання важливих товарів, зокрема тих же напівпровідників, підтримуючи Україну, ми підриваємо створення китайсько-російської осі, спрямованої на військове. Та економічне панування, що просто зруйнує нашу, ну, тобто американську економіку на Близькому сході та в Африці китайсько-російська війська об'єднається з Іраном та іншими терористичними силами, щоб утворити машину завоювання та впливу. Якщо Росії дозволити домінувати над Донбасом і українським узбережжям, далі Кремль буде прагнути контролювати енергетичні ресурси інших незалежних країн, які колись були частиною радянської імперії. Росія стане велетнем, домінуючи у викопному паливі, додатково до свого нинішнього лідерства у постачанні атомних електростанцій країнам-партнерам по всьому світу. Ось що стоїть на кону. Розуміючи, що Росія перебуває в невідворотному занепаді через ендемічну корупцію та демографічний колапс, Путін прагне отримати природний газ та вугілля Донбасу. а Також незаймані нафтові родовища України, які можуть бути відкриті для фрекінгу. Америка та захід повинні визнати центральну роль вуглеводної енергії у світовій геополітиці та у здатності людства адаптуватися. Росія та Китай це. Усвідомлюють, однак багато розвинених країн так видається, ще не розуміють. Енергія це фундаментальна основа всього, що ми споживаємо. Якщо ціни на енергоносії далі зростатимуть, економіки всіх країн просто зруйнуються, і це призведе до масової світової рецесії та зміцнення саме авторитарних режимів у такі часи не Якби нинішня адміністрація президента Байдена зберегла домінування Америки в енергетиці. А не схилилася перед радикалами, Сполучені Штати могли б очолити цей шлях у забезпеченні енергетичних світових потреб напередодні цієї війни. Але Америка відмовилась від цієї важливої ролі через дії саме президента Байдена щодо обмеження розробки вуглеводнів на нашому континенті, ну тобто на американському. І таким чином спричинила війну в Україні. Так. Тут а, додає автор: ми не повинні посилати американські військові сили на поле бою, але ми змушені допомагати Україні, бо це відповідає очевидним інтересам Америки. Ну, а більше новин про світ та Україну читайте на телеграм-каналі про Є та на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Там ви я знайдете ексклюзивні новини, а головне якісну аналітику від наших авторів. Якщо Польща почне висилати українських чоловіків, її економіка постраждає. Про це пише американський журнал Форс. Це може істотно вплинути на польську економіку, адже тисячі українських громадян, які проживають в Україні, будуть змушені залишити роботу і піти в українську армію. Так повідомляється видання. Або ж, побоюючись висиланням, вони можуть покинути Польщу і переїхати в іншу країну ЄС. Тут Форс публікує дані звіту компанії Deloitte. Та, зокрема, йдеться про те, що внесок українських біженців у ВВП Польщі за 2023 рік становив від 0,7 до 1,1% і передбачається в довгостроковій перспективі до 2025 року, цей ефект вже зросте до 0,9 і 1,35%. Більшість українців у Польщі працюють на промислових підприємствах у секторі транспортних послуг та в будівництві. І тут важливо з понад мільйона українців, які приїхали до сусідньої республіки з початку повномасштабного російського вторгнення. 371 тисяча це якраз чоловіки саме призовного віку. Опосередко це підтвердив і посол Польщі в Україні Ярослав Гузе в інтерв'ю українським змі він пояснив позицію Варшави, адже на її території проживають мільйони українців. І на думку посла між країнами Євросоюзу триває тривають дискусія щодо перебування українців після того, як МЗС, Українське МЗС, ухвалило рішення не надавати конкурський послуг чоловікам призовного віку за кордоном. І водночас польський дипломат зазначив, в уряді його країни є різні думки з цього приводу. Наразі у Варшави немає конкретної відповіді на те, що з цим робити. Ми дуже добре розуміємо ситуацію, в якій опинився український уряд. Узагалі у нас схожий історичний досвід. Якщо йде війна, треба захищатися. Але на практиці не всі люди готові це робити. Пам'ятаю, як на початку повномасштабної війни багато українських чоловіків поверталися в Україну. Але я розумію, що всі добровольці це вже зробили, можливо, допоможуть якісь стимули. Ну, тут зазначу, пан посол не уточнив, які саме стимули має на увазі. Ну то спробуло розібратися. А які країни все ж таки можуть вислати українських призовників додому? А які з великою вірогідністю залишать їх під своїм захисту. а то ж польща ну, позицію цієї країни ми вже тільки що розібрали, але вона наразі декларує готовність допомогти Києву повернути чоловіків призовного віку, але й далі надаватиме захист українцям, навіть безчинного паспорту. Українським чоловікам у Нідерландах з лютого відмовляють у притулку. Литва не висилатиме українців, що ухиляються від армії, але може відмовити у постійному проживанні в країні. Угорщина, ну тут все зрозуміло, не буде видавати призовників. Естонія ну і відмовилася від ідеї висилати військовозобов'язаних чоловіків України, а от уряд Німеччини наголосив, українці зможуть залишитися в країні навіть із недійсним паспортом. Тут слід зазначити, більшість країн зійшлися на тому, що рішення мають ухвалювати на рівні ЄС і за ініціативи України, тобто, коли всі країни... На прохання України ухвалять єдине спільне рішення. Аж раптом несподівана пропозиція щодо українських біженців призовного віку пролунала із Швейцарії, нейтральної до цього України, і в цьому питанні теж там, окремі політики закликають допомогти Україні повернути чоловіків. Про це пише місцевий часопис Neue Zürcher Zeitung. Радник вільної демократичної партії Крістіан Васерфален закликав укласти з Україною водою про реадмісію, щоб на батьківщину повернулося 11 тисяч чоловіків, які проживають зараз у Швейцарії. Ми не хочемо приховувати де факто дезертирів, які втекли з країни, оборона війна, якої тепер вимагає їхньої присутності. Це допомогло б Україні вирішити кадрову проблему і водночас зняло б навантаження із дуже переобтяжених швейцарських міграційних слів. Служб. Так заявив цей політик виданню. І наголосив, програма захисту спрямована насамперед на жінок, дітей і літніх людей. Ідею укладання угоди підтримали і у швейцарській народній партії. Її голова Паскаль Шмідт планує провести розслідування в Національній Раді. Те, що Швейцарія приймає дезертирів протягом останніх двох років і підтримує їх податковими грошима, зводить статус захисту до абсурду. Ми демонструємо відсутність солідарності з Україною, яка перебуває в повному глухому куті на лінії фронту. Якби існування Швейцарії опинилося під загрозою, ми не були б щасливі, якби інші країни розмістили сотні тисяч наших солдатів і водночас думали, що роблять щось хороше. Як зазначає часопис, Міністерство юстиції Швейцарії заявляє, для зміну підходу потрібно змінити закон, адже нині, за законом. Захід поширюється на всіх українських біженців, незалежно від того, чи підлягають вони потенційно військовій службі в Україні. Ну, словом, дискусії в країнах є щодо питання мобілізації українських чоловіків, які зараз перебувають у Європі, не надто неоднозначні. Тут слід розуміти якогось спільного рішення від країн ЄС навряд чи слід чекати, ну хоча б тому, що його найпевніше заблокують там чи Угорщина, чи теж Словаччина. Однак рішення окремих країн цілком можливе. Але й тут навряд чи в ліберальній Європі зважиться прям на реадмісію. Ну, максимум на обмеження прав цих українських чоловіків. Ну і більшість з них тут, без сумнівів, просто переїдуть жити до іншої країни. Для такого обмеження не буде. Ну, такі направду реалії. Глава МВС з Баварії це в Німеччині. Теж закликав скасувати соцвиплати для українських чоловіків призовного віку. Про це вже повідомляє німецький журнал Біль. За словами Йоахіма Гірмана, що найменше двісті тисяч із 980 тисяч українських біженців, яких прийняла Німеччина, могли б воювати у себе вдома. Тож він запропонував скасувати всі виплати та субсидії принаймні, для цієї категорії громадян України. Не може бути, що ми прийняли їх і таким чином дали можливість ухилятися від призову. Найменше, що ми зробимо, це не будемо виплачувати допомогу чоловікам, які фактично зобов'язані проходити військову службу на своїй батьківщині і потрібні там для захисту миру і свободи. Не може бути жодних бонусів для тих, хто дезертирує. Тут нагадаю, раніше німецька влада наголошувала, українські біженці зможуть залишитися в Німеччині з просроченим паспортом. Однак, розмови про те, що країни ЄС у разі катастрофічних невдач на фронті зсу таки змушені будуть відправити свої війська на війну в Україну стимулюють окремих тимтечних політиків більш категорично говорити відповідно і діяти щодо українських чоловіків, котрі переочікують війну зараз в країнах ЄС. Що нового світ напише про Україну, та як це вплине на нас із вами, дізнаємося вже наступного тижня. А щоб знати першими про це, підписуйтесь на наш канал, про є ставте вподобайки та активно коментуйте. Якщо ви є прихильником свободи слова та об'єктивної інформації, відтепер ви можете допомогти нашому каналу робити ще якісніший та різноманітніший контент. Ну, але наша незалежна робота без фінансової підтримки майже неможлива. І краще, звісно, щоб це були фінанси від наших глядачів. Йдеться про місячну підтримку каналу, ну, вартістю в одну-дві філіжанки кави в описи каналу і до цього відео ви знайдете, як стати нашим партнером. Там передбачені різні рівні, тож кожен може вибрати той, який йому до снаги. Ну, давайте разом творити незалежний інформаційний простір об'єктивної реальності. Ну, наперед дякую і до наступного тижня.